Україні ворог продовжує знищувати критичну інфраструктуру. Відтак, керівництво в області вкотре звернулось до населення з проханням економити електроенергію, щоб залишитись із світлом. Нам на сьогоднішній час доведені в нашій області ліміти зменшення електроенергії. Виконання даного нормативу ми зможемо тільки зробити спільними зусиллями, тому орієнтуємо бізнес, громади, ми з бізнесом окремо проводимо свої наради, зустрічі щодо обмеження і ефективного використання електричної енергії. Але без спільних зусиль наших громадян і жителів нашої області ми не зможемо виконати дані ліміти. Свідомими мають бути як громадяни, так і підприємці, переконаний технічний директор «Прикарпаттяобленерго» Олег Сеник. Перше – це мінімізувати освітлення, особливо на вивісках та зовнішній рекламі. А ще економити електроенергію у години пік. Обмежити використання електроенергії на освітлення, включити його частково, обмежити використання в часи максимуму. Іде мова про ранковий максимум навантаження з 7 години ранку до 10 години ранку і вечірній максимум – це з 17 години до 22 години. В цей час максимально обмежити споживання. В інший час можна використовувати, а особливо вночі, використовувати електроенергію практично без обмежень. Також у Прикарпаття обленерго кажуть, якщо кожен прикарпатець зменшить своє споживання електроенергії бодай на 100 ватт, це буде значним внеском у боротьбі на енергетичному фронті. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».